Доброго часу доби усім. Це Максим Прокопенко і вартові столиці в живому етері телеканалу «Київ». Сьогодні говоритимемо про київські дороги. Я бачу, ми усі до кінця ними незадоволені. Проте ми всі не знаємо реальної причини їх псування. Щодня місто Київ пересікають сотні вантажівок. І проїзд однієї перевантаженої фури дорівнює проїзду 20 тисяч легкових авто. Саме тому, щоб зберегти київські дороги від руйнування, місто встановило 5 вагових комплексів на в'їздах. Але, на жаль, і їх виводять з ладу. В чому ж проблема і наскільки важливим є для міста контроль ваги транзитного транспорту – далі у сюжеті. Ви, хлопці, там засранці? Як її не робити 30 років, то що буде руйнуватися? Вони починають об'їжджати іншими дорогами. В першу чергу на вулиці, на кільцевій дорозі, ви бачили нарізані смуги. 1 серпня на 7-му кілометрі траси Київ-Одеса сталася аварія. Автомобіль врізався в комплекс зважування. Через це так званий ГВК, габаритно-ваговий контроль, перестав працювати. Пошкодження – це два легкових автомобіля, які не мали ніякого відношення до цього комплексу. Це два хлопці, які порушили всі правила. Один другого підрізав, той щось злякався, в'їхав наш комплекс. Це чисте порушення було правил дорожнього руху. Комплексу габаритно-вагового контролю була завдана шкода, а саме пошкоджено тензодатчик, який відповідає за виявлення маси автомобіля та встановлення наявності перевантаження. Майже 20-тонна конструкція комплексу змістилась на 2 сантиметри. Здійснено зміщення платформи на 2 сантиметри, що впливає на роботу інших тензодатчиків цього вагового комплексу. Цей пошкоджений, а ті збиваються з свого налаштування. Вихід з ладу вагового комплексу завдав столиці значної шкоди, адже щодня він здатен зважувати близько 700 вантажівок. Місто Київ – це сьогодні лівий і правий берег. І цей лівий і правий берег – це сьогодні економіка держави. Сьогодні для того, щоб переїхати Дніпро, всі йдуть в місто. Потрібні вони нам? Ні. Але якщо вони їдуть, то вони зобов'язані виконувати і не порушувати ту частину законодавчу. Але не порушують. Порушення призводять до руйнування доріг. Якщо маса транспорту перевищує 40 тонн, особливо у спеку, на них утворюються вибоїни. Робити нормально, тоді вона не буде руйнуватися. Як її не робити 30 років, то що буде руйнуватися? 30 років нічого не робив і хочете, щоб дорога була. Звідки? Мана з неба падає. Не дивлячись на те, що за останні 5 років зроблено більше 300 кілометрів ремонтів, плюс у нас дуже потужний пул відремонтованих штучних споруд, це мости і шляхопроводи. Але, не дивлячись на це, ще мережа потребує продовження ремонтів. Одна перевантажена фура впливає на дорогу так само, як 20 тисяч легкових автівок. В першу чергу на вулиці, на кільцевій дорозі, ви бачили нарізані смуги. Перевантаження вантажівок, воно додатково дає проблематику стосовно руйнації дорожнього покриття. Постійні ремонти мостових переходів. Це не тому, що ми такі місті Києві непередбачливі. Подивіться сьогодні в цій частині, скільки фур переїжджає. Як цей міст може їх витримувати? Не порушуйте, і тоді можливість буде сьогодні забезпечити безпеку цього мостового перехіду. Через столицю проходять 5 міжнародних трас. По суті, місто Київ є одним з небагатьох коридорів, що поєднують лівий і правий береги країни. По великому рахунку, сьогодні південний міст – це споруда, яка є частиною міжнародного транспортного коридору і по якій рухається весь вантажний транзитний транспорт. Якщо ви візьмете по інтенсивності і по навантаженості, то південний міст, він несе левову частку на себе навантаження. Щодня Київ пересікають сотні фур. Місто розуміє, що це питання дуже велике, закупило 5 вагових комплексів. Вони як кордон, який сьогодні зупинить порушника і не дасть можливості його транспорту руйнувати сьогодні наші дороги. Комплекси встановили на 5 в'їздах до Києва. Зважування одного автомобіля займає кілька хвилин. Його масу оператор бачить на моніторі. Якщо все в нормі,
вмикає зелене світло. Працівники управління патрульної поліції в місті Києві направляють вантажні транспортні засоби на зважування на комплексі габаритно-вагового контролю. Звісно, у мене ж ТТН-ки все по весу. Це у мене за сьогодні вже четверта веса. Якщо ж вага перевищує 40 тонн, втручається інспектор Укртрансбезпеки. В разі виявлення порушення до нашої компетенції входить застосування штрафних санкцій та складання відповідних матеріалів на перевізника транспортного засобу. Хто, скажімо так, вписаний в техпаспорті, власник. Штраф обраховується за спеціальною формулою. Вона включає масу перевантаження і пройдений кілометраж. У разі перевантаження на 5-10% штраф складає 8,5 тисяч гривень від 10-20%. Це 17 тисяч штрафу і більше 20% перевантаження – це 34 тисячі штрафу. І окремо нарахування за кількість кілометрів, що фура проїхала перевантаженою. За одну зміну виявляють кількох порушників. Буває по-різному. Буває, що за зміну і жодного порушника немає, а буває 5 і 7. Хто йде з перевантаженням, то зрозуміло, що вони здійснюють якісь маніпуляції, скажімо так, ухиляння від проходження габаритно-вагового контролю. Методи бувають різні. Отримуємо інформацію щодо порушення перевізниками ваги, допустимої ваги, перевищення. Ви розумієте, що тут є економічна складова. Чим більше везе перевізник, тим менше йому треба робити ходок руху. Зазвичай водії знають свою вагу ще перед виїздом. Вона вказується у товарно-транспортній накладній, так званій ТТНці. І от коли є перевантаження, вони намагаються уникати зважування і починають шукати об'їздні маршрути. А підкажіть столичку, це що? Це де сьогодні в столиці будуть важити? Так, так. Де тепловий режим? Проліски, транси, два патруля. Тобто це наші транси, і два патруля, це, напевно, поліція. Поліція. Ну, Южний, це біля порту наш пункт. Клевер чисте, клеверне місто. Ви, хлопці, там засранці? Да, ми тут хочемо щось хороше зробити для країни. А ви як-то, ну, допомагати ви не можете? Ви не способні, да? Ну, ви хоч трішечки не заважаєте. Це відео Володимир Зеленський завантажив у закритий чат далекобійників. Там вони діляться і корисною інформацією, а також рекомендаціями, як об'їхати ваговий контроль. Коли вони розуміють, що там працює стаціонарний комплекс 24/7, та вони це висвітлюють в чаті, я теж в ньому є, вони починають об'їжджати іншими дорогами. От на цих інших дорогах і повинні стояти наші патрулі з підкладними вагами. Підкладні ваги – це мобільні комплекси зважування. По всій країні Укртрансбезпека має таких 78. Але працюють поки що не всі. Наприклад, у столиці лише 3. Ці стаціонарні, вони так і називаються мобільні, щоб перекрити більш, скажімо так, шляхи об'їзду. Так, вони більш ефективні, скажімо так. В Київському міжрегіональному управлінні їх є 3 штуки. Крім 3 мобільних та 5 стаціонарних ваг для захисту доріг у столиці використовують комплекси зважування у Русі або ВІМ. Ще працюють 6 комплексів так званих ВІМ, це Weight in Motion System, системи зважування в Русі, які не потребують наявності відповідного працівника, тому що вони працюють автоматично. Такий ваговий комплекс вбудований в асфальт. Автомобіль зважується, коли проїжджає цю ділянку дороги. Одночасно камери фіксують номерні знаки. Всі дані потрапляють в центр обробки даних. Зараз ми встановлюємо ці системи. З іншого боку, ми зараз будемо розбудовувати ЦОД, Центр обробки даних. Вересень-жовтий місяць запланував прийняття нового закону, який дасть нам змогу все це робити в автоматичному режимі. Новий закон усуне прогалини, які зараз існують у цьому питанні. Зокрема, за відмову зважувати машину водій може отримати штраф. Приблизно 4-5% вантажних транспортних засобів, які проходять габаритно-ваговий контроль, є з порушеннями норм встановлених. Зараз штрафи за перевантаження виписують інспектори Укртрансбезпеки. А новий закон дозволить автоматизувати цей процес. Автоматично зафіксувалося правопорушення, воно автоматично прийшло до нашого центру обробки даних, і там вже в автоматичному режимі накладається штраф за відповідне правопорушення. Розбудова центру обробки даних дозволить контролювати ситуацію з перевантаженням в електронному режимі по всій країні.
Місто може встановити цю за свої кошти систему, підключитися до нашого центру обробки даних. Ще підключаться міста, та важливий аспект для стимулювання міст для підключення до нашого ЦОДу – це вводиться норма, коли частина цього штрафу залишається в бюджеті міста. Ще одним із шляхів вирішення проблеми є будівництво навколо Києва об'їзної дороги. Проблематика – це транзитний транспорт через місто Київ, проблематика – це відсутність великої кільцевої дороги, проблематика – це навіть прогалини в законодавстві стосовно порушників, які перегружають на сьогоднішній день перегружають свої вантажівки і руйнують дорожнє покриття. «Укравтодор» презентував проєкт на півкільця 12 серпня. За умови стабільного фінансування цю обхідну дорогу збудують за 5 років. Тим часом триває експертиза пошкодженого вагового комплексу міста. Має відбутись експертне дослідження Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз та встановлено суму завданих збитків державного підприємства, а також ціну відновленого ремонту. Ремонт займе 2 доби. Заплатити за ремонт повинні винуватці аварії. Ми будемо отримувати кошти зі страхової компанії. Якщо цих коштів не вистачить, до суду і той винуватий, який водій порушив, він зобов'язаний буде компенсувати це місту. Ну, як він може тікати? Поліція зафіксувала цю пригоду дорожню. Сьогодні є всі документи, є протоколи, куди він буде тікати. Йому треба відповідати сьогодні. Тож пошкоджений комплекс запрацює вже найближчими днями. Втім, зважування не вирішує проблему перевантаженості фур у столиці комплексно. Чекатимемо на новий закон і будівництво об'їзної дороги. Уляна Лотоцька, Вартові столиці. Ми можемо не помічати роботу комунальників, однак одразу ж бачимо, коли вона не зроблена, через дискомфорт, який зазнаємо. Нерідко причина у нестачі ресурсів, зокрема техніки. Через це ще 5 років тому комунальним службам Святошинського району було важче вивозити габаритне сміття, а розчищати сніг узимку взагалі доводилося благеньких тракторцях із кабінами без скла. Чи таким має бути найзахідніший район Києва – європейські ворота столиці? Як змінився автопарк техніки Святошинського району, бачила наша Наталя Поробоча. Іржаві сміттєвози – допотопні аварійні, що мало рятують від потопів. Літні тракторці для прибирання снігу взимку. У деяких комунальники працювали у незасклених кабінах. Ну, так їздили в шапках, в окулярах, і в рукавицях і в валянках. Ну, поки вона їздила, вона сьогодні вже не їздить. Тепер ця техніка чекає списання на базі керуючої компанії Святошинського району. На заміну їй впродовж 5 років придбали майже півдесятка нових машин. Серед них 28 тракторів, призначених для роботи саме взимку. А також техніка, що ріже бетон і асфальт, та вишка для обрізки дерев. Вишка майже 30 метрів італійського виробництва. 2 сміттєвози, які ми забезпечуємо вивіз негабаритного сміття разом з Київспецтрансом. І, до речі, керуюча компанія на цьому заробляє кошти, і потім ці кошти використовує також для надання більш якісних послуг для мешканців. Найбільше комунальники тішаться через надсучасний аварійний автомобіль. Аналогів в Україні немає. Цей рятівник на колесах упорається із будь-якою аварією. Починаючи від промивки каналізації, як зовнішньої, і внутрішньої, також для подачі на випадок аварійної ситуації електроенергії, обладнаний потужними генераторами, як тут, так і з іншої сторони. Із такою технікою Святошинський район має більше підстав виглядати як справжні європейські ворота Києва. Наталя Поробоча і Вартові столиці. Це були Вартові столиці. Пишіть нам на пошту, телефонуйте на міські гарячі лінії. Та знайте, немає проблем, які не можна вирішити. Люди бідкаються, місто працює.